Добрий вечір, 19 година. В ефірі Суспільного мовника «ЮА Поділля» підсумковий інформаційний випуск вівторка, 29 жовтня. В студії ведуча Світлана Поробок, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску ви побачите. Студентам та працівникам Хмельницького національного університету у Міжнародний день боротьби з інсультом міряли артеріальний тиск у приміщенні вишу. Інтерв'ю з останньою єдиною мешканкою колишнього села Поляна Шепетівського району записали наші кореспонденти. 25 медалей здобула хмельницька команда на відкритому Кубку світу з єдиноборств Конгсау в Польщі. Сьогодні студенти та працівники Хмельницького національного університету мали змогу виміряти тиск в приміщенні вишу. Таку акцію до Міжнародного дня боротьби з інсультом влаштували тут у фойє. Про це повідомила організаторка, лікар спортивної медицини Алла Соловей. Додає, локацію для проведення акції обрали не випадково. Так хочуть мотивувати молодь дбати про своє здоров'я. Юлія Римар в університеті працює прибиральницею. Жінка каже, до акції долучилась, бо постійно контролює свій тиск. Пульс у мене нормальний, 75, а верхній 138, то трошки для мене забагато. Він зазвичай в мене стрибає. Я приймаю препарати від тиску і від пульсу, від серцебиття, такі кардії. До акції долучилися як працівники вишу, так і студенти. За півгодини артеріальний тиск перевірили 90 осіб. Організаторка акції, лікар спортивної медицини Алла Соловей, каже, акцію вирішили провести у місті, не наближеному до медицини. Проводячи нашу акцію, ми бачимо, що люди мало мотивовані до засад здорового способу життя. Багато хто з них не знають свого рівня тиску. І, можливо, нам вдасться в такій вже нестандартній ситуації отак по-новому мотивувати людей до того, щоб вони контролювали свій тиск. А це неврологічне відділення номер 1 Хмельницької міської лікарні. Фелікс Біляк потрапив сюди з інсультом. Наразі у нього вповільнена мова. Невістки пішов, вона мені зазвонила, телефони не міг відповісти. Тоді мене невістка сама знайшла і відправилася до лікарні. Він був доставлений на протязі 4 годин, не зразу, але після доставки було проведено обстеження, комп'ютерна томографія, уточнений характер ураження, характер інсульту, і були проведені відповідно медикаментозні міроприємства, які дозволили йому непогано відновитись на цей момент. За словами Ігоря Михалюка, неврологічне відділення розраховано на 50 ліжок. Більше 90% хворих – це судинні пацієнти. Це пацієнти більш поважного віку, після 70 років переважна більшість. Зустрічається більш молодого віку, це може бути 50 років, 55 років. Для більш молодого віку характерно більше крововиливів на фоні високого тиску. Запобігти інсульту може постійний контроль тиску, додає Ігор Михалюк. Спочатку йде немедикаментозний вплив, це модифікація способу життя, способу харчування, способу фізичних навантажень. Якщо це не дає можливості коректувати і контролювати тиск, тоді підключається медикаментозне лікування, тобто таблітований прийом препаратів, і причому цей прийом постійний, пожиттєвий. За статистикою Хмельницької міської лікарні, за 9 місяців поточного року до неврологічного відділення номер 1 з діагнозом інсульт поступило 533 хворих. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Кабмін погодив кандидатуру голови Хмельницької облдержадміністрації, повідомляє офіційний сайт Кабміну. Кабінет міністрів України на своєму виїзному засіданні в Маріуполі Донецької області схвалив низку кадрових питань і погодив призначення голів обласних державних адміністрацій. Зокрема, уряд погодив кандидатуру голови Хмельницької облдержадміністрації Дмитра Габінета. Про це йдеться на офіційному сайті урядового порталу. Тепер президент України Володимир Зеленський має підтримати цю кандидатуру. Окрім Хмельниччини, уряд погодив призначення голів облдержадміністрацій Волинської, Полтавської, Сумської та Чернівецької областей. Дмитро Габінет – кандидат юридичних наук, працює на кафедрі теорії та історії держави і права Хмельницького університету управління і права. На громадських засадах виконує обов'язки помічника-консультанта народного депутата від «Слуги народу» Миколи Стефанчука та засновником громадської організації «Фортпост народовладдя».
надіслав відкритий лист президенту України голова Хмельницької обласної ради Михайло Загородний. Він просить організувати зустріч з представниками штабу супротиву та недопущення капітуляції Хмельницької області у форматі круглого столу. Про це повідомив представник вказаного штабу Єгор Денісов. Нагадаю, в п'ятницю, 25 жовтня, активісти звернулися з письмовим відкритим листом до голови Хмельницької обласної ради Михайла Загородного. За словами Єгора Денісова, у тексті йдеться, що активісти не отримали відповіді від президента на позиції, які затвердили депутати на позачерговій сесії Хмельницької обласної ради 5 жовтня, та наполягали, аби президент зустрівся з представниками Хмельницького обласного штабу супротиву. 95% житлових будинків Хмельницького, під'єднаних до централізованого опалення, отримують тепло, каже директор міського комунального підприємства «Хмельницьтеплокомуненерго» Володимир Скалій. Додає, якщо батареї не теплі, необхідно звернутися в аварійно-диспетчерську службу міського комунального підприємства «Хмельницьтеплокомуненерго». Володимир Скалій каже, мешканці більше 20 будинків відмовилися від постачання тепла. Пояснили тим, що на дворі тепла погода. Нагадаю, вчора в області в 9 містах розпочався опалювальний сезон. У Славуті запрацювали 14 котелень та гріють близько 300 будинків, які під'єднані до централізованого опалення. В місті, каже міський голова Славути Василь Сидор, розпочався опалювальний сезон. Вчора практично запустили всі 14 котелень. Всі котельні по школах, по садочках, де були індивідуальні. І весь житловий фонд, крім двох будинків, які були відключені від централізованого опалення. Вони зверталися, значить, Хмельницьгаз щодо отримання дозволів, технічних умов на індивідуальне газове забезпечення, їм було відмовлено. Ми підготовили листи, значить, разом з людьми на Мінрегіон, на народного депутата, на Кабмін, проханням. Ми це питання вирішили. Нагадаю, вчора в містах Хмельницької області розпочався опалювальний сезон, крім Красилова, Шепетівки та Волочиська. Про це повідомив начальник управління ЖКГ Хмельницької облдержадміністрації Сергій Дашковський. Каже, їх місцева влада не прийняла рішення про початок опалювального сезону. Міський голова Шепетівки Михайло Полудюк каже, розпочнуть опалювальний сезон 1 листопада. Додає, наразі чекають рішення від НАК «Нафтогазу» щодо виділення номіналів на газ. Документи з НАК «Нафтогазом» станом на сьогодні, як мені доповіли, і тепломережа, і наші рішення, відповідно, погоджені всі. Тобто такі формальності щодо отримання підписання договорів влагоджені і документи відправлені. І ми, думаю, що вийдемо на те, що в четвер кличемо позачерговий виконком щодо оголосимо початок опалювального сезону з 1 листопада, тобто за два дні. Нагадаю, на період до 25 вересня теплопостачальна компанія «Шепетівка Енергоінвест», яка надавала послуги містянам, від'єднала 55 будинків від централізованого опалення. Михайло Полудюк каже, близько 100 тисяч гривень потрібно взяти з міського бюджету, аби під'єднати решту будинків та покращити технічний стан їх опалювальної системи та документації. Із 1 листопада Красилівська міська рада розпочинає прийом заявок на реалізацію проєктів в рамках програми «Бюджет участі». Про це розповіла радниця з комунікації Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Алла Собко. Реалізовувати проєкти переможців почнуть з 2020 року. Красилівська міська рада прийняла програму «Бюджет участі», в рамках якої виділила 500 000 гривень на реалізацію ідей місцевих жителів. Тому зараз, з 1 листопада, вони починають прийом заявок. Можна подавати свої ідеї, розроблені проекти, але треба уважно читати вимоги, програму, щоб точно ваші проекти відповідали тим вимогам, які ставить міська рада. До кінця листопада, я так розумію, що вони вже будуть знати переможців. І на початку грудня, за словами представників міської ради, вони вже обіцяли озвучити переможців. Але реалізовувати ці проекти будуть наступного року, тому що кошти заклали в бюджет наступного року. Відповідно, є час підготовитися як до подачі заявок, так і до реалізації проєктів. 82-річна Валентина Муравська живе в лісі, в хаті без світла і зв'язку. Колись тут був хутір «Гурмин», в якому налічувалося з десяток господарств. Жінка каже, що замолоду тримала 10-12 корів, постійно здавала молоко. Як нині живеться старенький на цьому хуторі, де залишилася лише вона одна, дізнавалася Леся Боровець.
Посеред лісу на межі двох лісництв у 12,5 тисяч гектарів стоїть невелика стара хата, хлів та сінник. Бігають собаки й коти, порпаються кури, біля тину стоїть віз, а в загоні пасеться кінь. Лісники називають це місце Муравщина. Живе тут Валентина Муравська. 3 роки тому помер господар, з яким вона прожила у шлюбі 45 років. Замолоду жінка працювала в лісництві. Сушилці я сішки приймала, сушила їх. Чорноробочою. Зимою я робила в сушильці, а літом робила на вишці. Протипожарна вишка, де я засічу пожар. Був у мене телефон такий воєнний, телефон. І був бінокль. Був 8-кратний, а потім дали лучшого морського бінокля. І я засікала пожар. У свої 82 роки жінка сама собі дає раду. За продуктами їздить за кілька кілометрів до магазину у село Поляна. Для цього у неї є віз та кінь каштан. Дітей нема, померли ще немовлятами. Каже, родичі живуть далеко. Піти нема куди і нема бажання. Брата й нього, дочка на цьому, в Росії, в Краснодарі робить. Вона вже зараз на пенсії. Ну, нікуди я не хочу. Не хочете нікуди? Ні. Покамись я ще не прошусь нікуди. Не хочу. Мені не нравиться не місто. Приїду в село, то я з людьми здоровкаюсь, і мені нравляться люди всі. Кури є, собаки є. Не важко вам їх обходити? Ну, як помаленько якось обходжу. Інколи стареньким допомагає по господарству житель села Поляна Іван Скотар. Каже, пропонував їй переїхати в село Поляна, де є вільні хати, та вона відмовляється. Ми з молодих років ходили в школу, в один клас в Полянах. І до цієї пори стосунки в нас хороші. Вона до мене приїжджає, а це я їду там по пеньки, то думаю, заїду. Взяв їй хліба, то вона до мене приїжджає, то там то що зарадити батарейку, допомагаю. То воза ремонтувати, то шлею, то це ж таке. Жінка часто просить лісників допомогти їй з дровами та з кормом для каштана, розповідає лісничий Шепетівського лісгоспу Сергій Туракевич. Є там лісники, які постійно там декілька, ну, з якось передніше 2-3 дня постійно до неї заїжджають. Якісь там десь хліба приватні, може якісь там крупи, щось такої з потреби, якби вже іноді навіть наперед знають, що треба вести, що вона потребує. Ми її привозимо дрова, ріжемо і також відправляємо людей, щоб допомогли порубати. Також є в нас ще кінь, десь іноді допоможемо сіном, десь тюки дамо, щоб цю зиму протримались. Ну а також от нещодавно було сусіднє Полонське лісництво. Після смерті чоловіка Валентина Муравська 4-й рік живе без світла, бо не в силах запустити генератора. Каже, ввечері світить ліхтариком, який заряджає раз на декілька днів у селі. Із зв'язків із зовнішнім світом у неї радіоприймач на батарейках. Був мотор, він гонив, качав. Є лампочки, висять, але я ж не включу. Він в мене був спеціаліст. Я гріюсь коло грубки, а на плиті, в печі, в мене є така піч. Я собі звару чи схочу в печі, якусь курку спекти ту в печі. Дровами все, так? Да? Дровами. Газу в мене немає. Ні балона, нічого. Ні балона, нічого не зірветься. Я живу по-колишньому. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 25 медалей здобула хмельницька команда на відкритому Кубку світу з єдиноборств Конгсау в Польщі. Змагання відбулися в місті Миколу. Всього в чемпіонаті взяли участь 165 спортсменів. Хмельницька команда єдина представляла Україну на цих міжнародних змаганнях. Наш кореспондент спілкувався з спортсменами одразу після їхнього приїзду в Хмельницький. Юлія Вєтра, Олександра Лімановська. І... Це кадри відео з відкритого Кубку світу Конгсао. Хмельницьку команду представили 11 спортсменів, каже директор спортивно-підготовчої поліцейської школи Самсон Право Гарі Осідлевич. Всі наші спортсмени, і в тому числі я виступали, я, наприклад, виступав в 3 версіях, але отримав перемогу тільки в 2 версіях. Це ката зі зброєю, виступав в образі монаха Шаолінського монастиря і в сімі-контакті. Мої суперники були з Словакії, були з Польщі. Ну, я один з України.
На відкритому Кубку світу було представлено декілька вікових категорій, починаючи від 6 років, додає Гаррі Остілевич. Виступали змагання по версіям ката зі зброєю, ката без зброї, мікс-комітет – це дуже інтересна версія, де перший раунд проходить поєдинки за правилами семіконтакта, другий раунд проходили за правилами дзюдо до китка, і третій раунд проходили за правилами джиу-джитсу, це на колінах, боротьба в партері. Артем Худяков займається єдиноборствами вже півтора року. Після закінчення школи мріє вступити в прикордонну академію, каже хлопець. Це моє третє змагання таке міжнародного рівня. Я виступав в Чехії на таких змаганнях і в нас на Україні, в Харкові, нас з козацького добою, у нас були міжнародні змагання. Я хочу поступити в пограну академію і мені ці рукопашний бій поможе в цьому. На цих змаганнях Ігор Ліщук здобув 2 золотих і 1 срібну медаль. Найголовніше на змаганнях такого рівня правильно себе налаштувати, каже спортсмен. Підготувати себе морально і фізично. Щоб не боятися, на деяких змаганнях, коли ти думаєш, що ти програєш, ти проігруєш. А коли на таких серйозних змаганнях запрограмовуєш себе на перемогу, і виграєш так. Хлопець почав займатися єдиноборствами 5 років тому. Найбільше хвилювався на перших змаганнях, згадує призер чемпіонату Європи з єдиноборств Кубку Конг Сао. Перші змагання, там було саме страшніше. Я перший раз, так сказати, получив. У Хмельницькому в 2016 році, тільки місяць тренувань, і мене зразу так взяли, я такий трошки... Получив, все ж таки, друге місце теж непогано. Зараз спортсмени готуватиме до чемпіонату світу. Квіт будеться в Німеччині через місяць. Андрій Гумений, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наостанок випуску нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. Там ви знаєте, де і всі наші репортажі та коментарі, а також на нашому офіційному сайті та на нашій сторінці у Facebook. Зустрінемося о 20:30.